Знайомтесь, це Щукова друбарка, незамінний помічник в компанії «Демонтажник». Саме з неї розпочинається рециклінг будівельного сміття, тобто всі будівельні матеріали, що підлягають переробці, проходять через неї. Перший прототип сучасної щукової дробарки було винайдено на початку 19 століття. Її створили саме з метою подрібнення великих матеріалів на більш дрібні частини. Механіка роботи доволі проста. За рахунок двох вертикальних щік, з яких одна рухома, а інша нерухома, матеріал, що завантажується зверху в спеціальний відсік, потрапляє в камеру дробилки і під тиском, що створюється її рухомою щукою, великі частини подрібнюються на значно менші за розміром. В демонтажнику для переробки будівельного сміття, що утворюється сотнями тонн після демонтажних робіт, використовується самохідна щукова дробарка Maclowski J40V2. Її було обрано через високий рівень ефективності. Вона здатна подрібнювати близько 180 тонн будівельних відходів на годину. Якщо ж мова йде про породу, цей показник збільшується до 250 тонн. Завдовжки 13,5 метрів, шириною 2,5 метри і висотою 3 метри. Вона вражає своєю мобільністю. Час її установки становить всього 10 хвилин. Оснащена двигуном потужністю 225 кінських сил, її вага близько 34 тонн. Всі органи керування зібрані на одному зручному екрані, який якісно захищено від потрапляння пилу і вологи. Сам процес дроблення ділиться на кілька етапів. Після завантаження будівельного сміття на конвеєр, воно надходить у камеру щукової дробарки. За рахунок плити, що рухається, створюються тиски, великі елементи відходів розколюються на більш дрібні фрагменти. Після подрібнення матеріал рухається по конвеєрній системі, де за допомогою магнітних сепараторів відокремлюються металеві фрагменти. А за допомогою решіток та інших методів сортування відсіюються сипучі матеріали на кшталт землі, піску та різне сміття, що не підлягає переробці. Після сортування матеріали розділяються на різні фракції залежно від їхнього розміру і типу. Так, наприклад, отримується вторинний щебінь, спектр застосування якого доволі широкий – від заповнювача бетону до декору. Тож, завдяки таким технологіям компанія «Демонтажник» сприяє зменшенню впливу на довкілля шляхом ефективної переробки та повторного використання будівельних матеріалів. Адже з кожним переробленим каменем ми робимо важливий крок у напрямку екологічної свідомості та відповідальності. «Демонтажник. Зносимо минуле, щоб будувалось майбутнє».